8 років тому у Тернополі створили міні-садок для дітей з інвалідністю. Тут проводять індивідуальні та групові заняття для дітей із синдромом Дауна, аутизмом, частковим ДЦП. З хлопчиками і дівчатками працюють кваліфіковані фахівці. Громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебік» офіційно було зареєстровано 16 вересня 2010 року. А практично ми починали працювати з 2007 року. Шукали програми, напрацювання, як би почати і що би робити. Тривали там деякий час реєстраційні всі моменти. І зараз ми працюємо в повному режимі щодня. Графік роботи з 9 по 5. Інколи буває трошечки довше. Наразі до нас, от якраз сьогодні підбивала такі підсумки короткі, звернулося по допомогу 212 родин з 2010 року, які мають дитинку з інвалідністю. Ось для них, ну і зокрема, ще були такі, які зверталися, коли дитинка народилася з певними якимись розладами, так, і треба було, там, немає повної такої інвалідності, але якісь речі, які турбували батьків, ми могли разом обговорити, проконсультувати і прописати мамі принаймні якусь подальшу роботу. Зараз у нас йдуть і індивідуальні, і групові, і інтегровані заняття. На першому поверсі у нас є садочок для дітей з синдромом Дауна. Це послуга денного догляду, де дітки з 9:15 до 5 години, крім суботи і неділі. Для реабілітації дітей з інвалідністю передбачені спеціальні програми. Однак проблемою залишається нестача кваліфікованих спеціалістів для роботи з особливими дітьми. У нас є спеціалісти, які займаються цими дітками. Вони беруть, якщо дитина знаходиться в садочку, тоді вихователь бере її на заняття з садочка на півгодини, на годину часу, як коли, як виходить. А інші діти, які не відвідують садочок, вони приходять на годинку часу. В зручний для себе час визначаються з психологом, коли їм зручно, вони приходять і годинку займаються. Зараз багато занять і вправ робляться на подолання сенсорних розладів у дітей, тому що ми якраз от у грудні місяці мали цілий семінар по тому, і ми місяць мали січень по роботі по сенсорних розладах. І велика увага приділяється розвитку мови за програмами «Дивись та вчись», з рахунок за програмою «Номікон» або іншими програмами нашими. От читання письмо, ну це вже старших дітей, підготовка до звичайного, в першу чергу, садка, а далі до звичайної школи. Часто буває таке, що діти з аутизмом мають розлади, коли ми їх долаємо, там за декілька занять, в них починається і покращення мови, поведінки, зосередженості, уважності і так далі. А що додати про дітей з синдромом Дауна, це в першу чергу вихователя має бути неабияке терпіння. Тобто витримка, якщо ми даємо якусь задачу або щось, якусь вправу до виконання, ми даємо час на роздуми дитині, не спішимо, працюємо повільно. Якщо це темперамент дитини так дозволяє швидше, ми робимо швидше. Якщо повільніше, то просто витримку. Тиждень завжди і день дуже активні. У нас на рік є тільки два рази канікули, це на Різдво і на Пасху. А так ми працюємо, от як в 9:30 у нас починають діти приходити, то до години 5 весь час зайнято, весь час навіть немає там перерви на обід. Є наше напрацювання і наші бажання. Це те, що ми все-таки беремося за молоду людину, яка навіть тільки закінчує інститут педагогічний або закінчила педагогічний інститут. Ми готові, тому що в нас свої програми, в нас свої вимоги, в нас свій режим. Тому те, що вони вчать, ми так згідні, але якщо ви приходите, ми все одно вас навчимо. Тому саме перше, що ми хотіли і бажаємо для працівників, щоб вони не боялися. Тому що насправді це не страшно, це треба прийти, подивитися, вникнути і просто тому віддатися. У нас є педагоги, які працювали далеко не психологами, а філологами, наприклад, працювала в садочку соціальним працівником, ну дуже хороші були результати, і людина просто на своєму місці, незалежно від того, що вона філолог. Дуже величезна проблема в нас в регіоні з логопедами, тому що ті, хто працюють, вони працюють кількість, такої кількості недостатньо на таку кількість велику дітей з розладом мовного і психомовного розвитку. Тому ми знов-таки зараз в пошуках молодої дівчини, а яка або навіть мужчина, ми вже навіть от мали практикантів чоловіка і думаю, що можливо все-таки взяти, спробувати і чоловіка, щоб він просто прийшов з інституту і не боявся, ми всього навчимо, все розкажемо. Тому що до логопеда в нас теж свої є вимоги. Центр Бебіко функціонує завдяки підтримці меценатів. Упродовж року в закладі допомогу отримало більше 200 дітей. Керівник Ольга Гордієнко радить батькам дітей з інвалідністю не зневірюватися, а робити все можливе задля соціалізації малюка.
У нас є достатня кількість закладів в Тернополі, які б могли прийняти таких дітей, так, з інвалідністю і молодих людей з інвалідністю. Справа в підтримці їх. Тобто, я наскільки є підтримка зовнішня їхньої діяльності. Те, що ми всіх прийняти не зможемо, це однозначно, тому що кількість і в області є дуже велика. Проконсультувати, направити ми можемо, в принципі, стараємося кожного, хто до нас звертається. Але в нас є центри реабілітації, в нас є центри прям сфокусовані на тих розладах, які є в дітей, де можуть батьки звертатися. Головне не сидіти вдома. Зараз є соцмережі, де є маса інформації про те, куди ви можете звернутися. Я ще жодній мамі не відмовила в тому, щоб підказати, куди ви, де вас можуть прийняти, що вам можуть допомогти. І насправді, коли до нас приходить мама з дитиною там, чи татом, я завжди прописую їм не тільки нас, а прописую певний такий графік, куди і що вони повинні робити, де вони проходитимуть фізичну реабілітацію, де вони можуть відпочити з дитиною, оздоровитися. Так? Головне – інформування і не сидіти вдома. У нас серйозна проблема з молодими людьми з інвалідністю. Це є відкритим. Зараз ми стартували новий проект з долученням театральної школи «Коло», платформи альтернативної освіти. І вони погодилися, перші, хто погодилися взяти наших молодих людей з інвалідністю, почати з ними театральну студію. Це от нещодавно тільки стартувало, і вже враження є дуже хороші в акторів, викладачів і тих, хто організували це. Це перший крок до того, що щось можна зробити, тому що насправді молоді люди закриті вдома. Народилася дитина, ви повинні думати про те, куди вона піде в садочок. Пішла в садочок, ви думаєте про те, де ви йдете в школу. Пішла в школу, думаєте про додаткові секції, однозначно спортивні. Зараз у нас в Тернополі вже є можливість ходити на плавання. Я на це наголошую. Є можливість ходити на флорбол дітям з інвалідністю, де приймають їх. Просто йти, стукати в двері і їм відчинять. І однозначно так планувати, щоб дитина була десь задіяна, шукати різні. Якщо ви не бачите можливість, ставайте організаторами і вперед.